мене відчуття, що я бачив чудо. Чудо чому? Тому що з такої плинної речі, як пісок, можна зробити щось вічне. Те, що залишиться потім з тобою, те, до чого ти будеш знову і знову вертатися. Дуже зворушливий, дуже сильний, класний сюжет про українців, які знайшли свій шлях до Канади, збудували тут щасливе життя, але в них Україна все одно залишається в серці. Я думаю, що це неймовірний талант. Я думаю, що це велика удача, що ми можемо це побачити тут, в Оттаві, в столиці Канади. І я надзвичайно щасливий за всіх цих людей, які можуть все це побачити на власні очі. Величезне враження. У мене щастя, що я бачив чудо.